Допоки на телеканали будуть ходити правильні люди, вони будуть в такий спосіб легітимізовувати оце зло, яке є власниками основних телеканалів. І це питання вже, власне, принциповості. Я хочу сказати, що я ніколи нікого не закликав бойкотувати телеканали, там не ходити, кричати. Я просто пропоную кожному з тих, які дуже радо біжать на ворожі телеканали з метою, щоб їх просто по телеку показали, собі задати питання, чи в такий спосіб ви не підіграєте їм, і ви не стаєте декоративною такою атрибутикою буцімто свободи слова. Мені було би простіше, якби я знав, що якийсь конкретний телеканал є абсолютно відверто сєпарський і абсолютно відверто ворожий. Так ні, вони ж роблять хитро. Вони 80% напихають своїх, віддають 20% під щось дуже добротне, і цими 20% виправдовують оці 80% лайна. Не хотів я цього зробити. Ну так я ж про це й кажу. Ну я власне про це й розказую, що мені було декларовано абсолютне невтручання. І кожен журналіст на моєму місці би, напевно, погодився. Я ж кажу, це справа в контексті. Я не хочу мати острівець, навколо якого плавають такі ідіоти, яких я перерахував у цьому пості. Ватна тьотя – це хто? Ну, ви знаєте, що в нас є специфічні, напевно, стосунки з попередньою генпродюсеркою, яку я дуже толерантно завжди обходив у своїй критиці. Ну, бо розумів, що це є якась певна корпоративна етика. А чому ви її вважаєте ватною? Ну, тому що вона є виразником для мене такої журналістської всеядності. І коли я читаю якісь майстер-класи і лекції для журналістів, бо часто запрошують на різні кафедри і літні школи журналістські, в мене, власне, ця особа, як і Гордон, як і інші так звані всеядні журналісти, вони в мене проходять в рубриці «Елітарна медіапроституція». Гордон ватний? Їм все одно в кого брати. Маю на увазі інтерв'ю. Сьогодні це Тягнебок, візьмуть прекрасне інтерв'ю Тягнебока. Завтра це кончений Добкін, прекрасне інтерв'ю Добкіна. Післязавтра буде Янукович, вони візьмуть від Януковича. А ще післязавтра в матері героя АТО, їм все одно кого ставити в ефір. Я це не розумію, я це не толерую, я це навіть зневажаю. У кого би ви ніколи не взяли інтерв'ю? О, ви знаєте, тут в мене буде список, оце називається стоп-ліст, так? Ну, так, що журналістів. Хто возглавляє цей список? Ой, там, мені здається, там цілі політичні сили. Власне, коли я започатковував свою програму, власне, вона раніше виходила у Львові, це треба сказати, а років 4 вона, власне, почала виходити з Київської студії, то перше, що я сказав, оголосив своїм гостьовим редакторам і менеджменту, що я ніколи не буду запрошувати тих. І ті, це якраз ті, які зараз повністю зайшли на телеканали ЗІК.